Конференція публічних виступів під назвою «Talk About» зібрала під одним дахом спікерів, які реалізували себе в різних сферах життя. Та всіх охочих ужгородців, яким цікаво почути їх успіх, тим самим взяти для себе корисну інформацію. «Talk About» – це конференція публічних виступів. Ми мали на меті об'єднати спікерів, які мають досвід в певній сфері своєї діяльності, які надихнені тою роботою, якою вони займаються, і поділитися цим з нашими глядачами. От, конференція буде проходити за 15 хвилин, виступи кожного спікера на свою обрану тему. Тематика розповідей торкалась майже всіх сфер життя людини, як вдома, так і на роботі. Першочергово в мене була інша тема, навіть інші дві теми для виступу. Далі якось під час однієї зустрічі з Олею мені просто прийшло в голову саме ця тема. Моя тема теперішня називається «Страх – наш друг чи ворог?». Страх асоціюється з якимись негативними емоціями, досліджують його негативний вплив на життя і на організм людини. Загалом, мені ж було цікаво подивитися на цю тему трошки під іншим кутом, зрозуміти, як можна використати страх на свою користь. Хоч конференція публічних виступів відбулась вперше, захід відвідали декілька десятків ужгородців та навіть з інших районів області. Всі вони прийшли не тільки послухати, але й взяти щось для себе від почутого. Багато хто прийшов до конкретної теми спікера. Поки що самі ближчі мені дві теми. Це одна стосовно страху, тому що займаюся бісероплетінням і хотілося б себе реалізувати в цьому, але от є певний страх в невдачі. Хотілося б послухати, як би це мені допомогло. І ще одна тема – це декретна відпустка, тому що планую в неї йти в скорому часі і як би там себе не втратити, можна так сказати. Відвідала я цей захід, тому що це, я думаю, що це дуже цікава подія для Ужгорода, тому що це прекрасна можливість безкоштовно відвідати лекції, послухати дійсно цікавих людей, чимось надихнутися і дізнатися щось цікаве. І я дуже сподіваюся, що оце Talk About буде постійним явищем для Ужгорода і буде тільки розвиватися. Як розповідають організатори, метою заходу не було отримати фінансовий прибуток. Тож вхід на конференцію публічних виступів був вільним.